Кожної третьої неділі місяця практично у кожному населеному пункті Закарпаття проводять вільні екскурсії. Цього разу в Іршаві вирішили розширити географію пізнавальних локацій і пішли на Смириковий камінь. Організувати похід саме на Смириковий камінь вирішили з кількох причин. Основні – це показати багатогранність регіону, його природні родзинки і можливість насолодитися так званим бабиним літом. Ознайомлення його є десь в такому не вже стандартному режимі екскурсії по центру міста, по різних його, ми до цього ще повернемося, але поки яка от є ще такий тепла осінь, гарні ці осінні барви, ознайомитися з цими прекрасними краєвидами. Смириковий камінь знаходиться на території заповідника «Зачарований край». Піднятися до нього можна через кілька населених пунктів. З села Осій доведеться подолати 7 кілометрів. З Гільниці йти менше – 4. Підйоми не різкі, принаймні до самих кам'яних глиб, а тому вважається, що маршрут нескладний. Чималих зусиль доведеться докласти, щоб вибратися на саму вершину. Але воно того варте. Екскурсоводи кажуть, що найбільше туристів тут влітку. Під самим камінем є така невеличка ніби пещерка, да, відкриття. І там, якщо ти приходиш навіть не у вихідні, а у будні дні, завжди хтось там може розбити намет, розкласти таке невеличке вогнище і смажити собі такий як невеличкий обід. До речі, назва «Смириковий камінь» може комусь здатися недоречною, оскільки оточують мальовничу місцину букові ліси. Чому саме це називається у нас «Смириковий камінь»? Тому що кругом цих магматичних таких глиб, які є, як це є вторинний кварцит, саме порода, кругом них дуже багато у свій час росло смерек первоначально. Тому десь вони отримали цю назву, тому що такі виступи цих кам'яних глиб поміж смереками. Ну а зараз бачимо трохи, яка вже смереки десь їх переманюють більше букові ліси. В ході екскурсії відвідувачі могли не лише послухати про смириковий камінь, а й дізнатися про особливості місцевої флори та фауни. Чимало присутніх чи не вперше в житті побачили плямистих саламандр. Емоції лише позитивні. Мені сподобалося, що ми з однокласниками пішли на таку красиву гору, яка називається Смириковий камінь. І ми дуже багато побачили всяких фігур, були на вершині Смирикового камня. У мене велике бажання було піти в гори, тому що ну, как бы шанс видався. Здесь побувати на Закарпатті, значить, потрібно походити в гори. Ну, і тут як-то случайно, або це не случайно. Вот. Я узнала об этой экскурсии, пошла и не жалею, мне очень нравится. Справа в тому, що я тут в цьому мальовничому унікальному куточку Закарпаття ще не встигла побувати, тому вирішила скористатись такою можливістю і приїхала, щоб ознайомитись, подивитись на природу, на цей справді зачарований край. Ну, вражень, звісно, багато дуже. Враження словами не передати, мабуть. Тут дуже гарно, природа, свіже повітря. Отже, зробити собі яскраві вихідні можна завжди, тим паче на Закарпатті, де так багато унікальних місцин.